Я не отрицаю свою вину. Я понимаю, что, ну, я не имел права ехать выпившим за рулем. Но действия полиции меня шокировали настолько, ну, я просто в шоке. Мне сейчас страшно, если честно. Шок, страх і каяття – це нинішній стан водія БМВ, який здійняв аж 20 поліцейських патрулів. Ростиславу Храпачевському – 24. Тієї ночі він позичив у товариша машину і з друзями їхав розважатися у клуб. За кермо сів на підпитку. На півдорозі зупинився, аби уточнити маршрут. Я просто звернув увагу на те, що до нас приближається автомобіль з мігалками і почав потихоньку їхати. Потім ускорятися, якби, ну, боявся останавливатися із-за того, що чужа машина, я розумів, що я випивший за рулем, якби у мене її, ну, відберуть, на штрафплощадку поставити, або як. Потім я скривався із-за того, що я реально боявся за свою життя. Я зрозумів, що, ну, люди орієнтовані не на те, щоб мене задержати, а на те, щоб мене розстріляти. Усе було, як в американських фільмах. Та коли копи відкрили вогонь, каже, не став виписувати трюки, а зупинив автомобіль. В той момент, коли машина була зупинена, повна остановка була, уже сотрудник стояв возле мене рядом, держав мене за плечо, і інші сотрудники стріляли, решето робили з машини, вилітали вікна. Ми всі попригибались, ну, мені прийшлося продовжувати убігати, я боявся умереть. У них були конкретно цілі, ну, які я взагалі не розумію, які мені на голову не налазять. Ну, я розумію, що вони осознанно, ну, хотіли просто нас розстріляти. І, ну, в общем-то, у них це вийшло. Максим події пригадує з трудом, визнає, був надто п'яний. Він один із трьох пасажирів злощасної БМВ. Ну, непонятно, как я чудом остался цел, потому что машина вся обстреляна. Заднее стекло, я помню, как падали кусочки стекла мне за шиворот, в кармане, в курточке были стекла. Хлопець ніколи й не думав, що стане учасником таких пригод, але версію поліції називає перебільшеною. Просто думав, що наркотики, що оружие у нас було, що стріляли, такого нічого не було. Откуда у нас може бути просто, ну, оружие, це смішно. А от пасажирові Михайлу Медведєву вижити в перестрілці не вдалося. Він був наймолодшим. Міша сидів збоку на передньому сидінні. Вони просто, лобове стекло, просто це не то, що там саме. Вони просто застрелили. Просто не за що. Просто вже коли вони просто підійшли і застрелили дитину. Якою 17 февраля було, должно бути 18 років. 20 машин ганялись за одну. Ну що, вони не могли їх просто зажати в якісь повороти і все? Ну що, ну скажіть. Вони грались, вони по ним стріляли. Родичі загиблого хлопця дії поліції називають не інакше, як свавіллям. Чому так сталося, чому наша поліція так, як тих зайців загнали, відкрили таку охоту на хлопців, на молодих хлопців, які були в машині, які злякалися, які тікали, які боялись, що їх розстріляють. Хочеться, щоб це питання просто не заговорили, не забалакали, а розібралися по суті питання, розібралися професійно. Хто нарушив закон, має відповідати. І хто нарушив закон з другої сторони, теж має нести свою відповідальність. Ні зрозуміти, ні пробачити такої охорони правопорядку люди копам не можуть і не будуть. На мою думку, всі інтерв'ю, які давали співробітники поліції, це було зроблено, щоб оправдати їхні ті ж постріли і їхні дії. Ні батьки, ні всі близькі родичі, вони так не залишать цей випадок, і це буде доведено до кінця. Розстрілювати людей за завершення адмінправонарушення, ну, це не немислимо просто. Поэтому я считаю, что такие поступки нужно жестко пресекать. И полиция в нашей стране призвана к соблюдению закона и к обеспечению правопорядка.